Загалом в мікрорайоні Гречківка після вибуху ворожої ракети були пошкоджені біля 500 вікон. На допомогу прийшли благодійники. Від замірів до виготовлення конструкцій і їх встановлення у будинках всім займався фонд «Джем». Американська організація за підтримки Говарда Баффета «Global Empowerment Mission». Фонд існує вже давно. Я так бачу і вже є відгуки, що фонд працює якісно і, як то кажуть, на добру славу. Приїхали з місією на вигрузку вікон по запиту від Сміли і для допомоги людям. Це тільки перша партія на сьогоднішній день приїхала. Наразі там біля 500 вікон. Це перший запит. І, наскільки я розумію, є ще потреба додаткова, тому ми будемо далі співпрацювати і привозити, довозити, і робити, монтувати для людей. І вже коли монтаж буде завершений, люди будуть, надіюсь, довольні. Під ключ робите? Під ключ, так. Ми охоплюємо велику кількість міст, вплоть до Торецьку, Донецької області. То скрізь, де є руйнування від ворожих обстрілів. Постійно моніторять відновлювальні роботи у Смілі керівники обласної та районної влади Черкащини. Відвідують постраждалих від удару ворожої ракети представники обласної організації Червоного Хреста України. Вікна чудові. Я так розумію, що у нас 3 бригади буде, так? Так. І вони всі з сьогоднішнього дня починають працювати? Ні, Ігор Іванович, заїхала сьогодні, я так розумію, одна бригада. Сьогодні поки одна, і сьогодні вони вже почнуть працювати. Угу. Да. Далі там завтра, післязавтра буде підкріплення хлопцям, тому це... Розуміло. Тобто закрутимо, щоб вони не стояли, що правильно? Поадресно. Всі, що підписували, комунальною технікою ми всі розвеземо вікна по об'єктно. Кожному власнику передамо, а потім уже хлопці будуть приступати до того. Великий дякую ще раз вам. Вікна – це той елемент, який один із основних, після даху. Пошкоджені дахи на будинках у Гречківці вже перекриті. Демонтаж ущент поруйнованих будинків завершений. Віконні блоки обіцяють встановити швидкими темпами. Практично завершились всі заміри пошкоджених вікон. У нас загалом загальна цифра становить 483 вікна. Це близько 630 квадратних метрів стікольної продукції нашої. І з допомогою наших побратимів з організації «Джем» ми маємо змогу сьогодні вже отримати першу партію виготовлених вікон. Всього у нас зафіксовано на 74 об'єктах пошкодження вікон. І сьогодні ми маємо на перші 41 об'єкт привезених 193 віконних блока. Тобто сьогодні ці 193 віконних блока доставлені безпосередньо в Смілу, сюди, в Гречківку. І сьогодні ж ці вікна будуть розвезені по об'єктам, по цим 41 об'єкту подвір'ю. І сьогодні перша група осіб, які будуть встановлювати ці вікна, це теж за рахунок організації «Джем». Вони вже приступають до встановлення вікон, і ми посилимо ще їх декількома бригадами для того, щоб поскоріше це все відновити. Таким чином, сподіваємося, що найближчий тиждень ми практично, оскільки ми вже дахи всі завершили і всі ремонти проведені дахів, за виключенням зруйнованих будинків, ми плануємо протягом цього тижня абсолютно повноцінно завершити встановлення всіх нових вікон на всі домоволодіння, які постраждали після ракетного удару. Щодо долі зруйнованих і вже знесених житлових споруд, то наразі ведуться перемовини з власниками цих домоволодінь, зазначив керівник області. Ідуть інтенсивні переговори зараз саме із власниками цих домогосподарств. Ми розглядаємо самі оптимальні варіанти вирішення цього питання, тому що появились думки серед власників, що вони готові, можливо, приміщення закупити, або там будівлю закупити, або будинок закупити для відразу готовий, тобто на вторинному ринку. І таким чином ми будемо дивитися і прораховувати, яка буде вартість будівництва і чи є в людей час об'єктивно до півроку чекати таке будівництво. Чи вони згодяться і будуть отримувати житло за рахунок компенсації, повністю фінансової компенсації за
рахунок місцевого бюджету. Ці всі пропозиції і варіанти обговорили під час безпосередньої зустрічі із гречківчанами, які лишилися без будинків. Людям озвучили різні варіанти відновлення їх житла, адже й вони вже відійшли від першого шоку після трагедії, і влада проаналізувала реальні можливості об'ємів та термінів будівництва. Працюють далі комісії, що обстежували пошкоджене житло після ракетного удару. Працівники виконавчого комітету допомагають всім власникам домоволодінь внести дані у дію в програму «Є відновлення».